Державне сільськогосподарське підприємство «Хмельницьке», що розташоване на території Цвітоцької сільради Славутського району, колишнє підсобне господарство Хмельницької атомної станції. Ще два десятиліття тому тут було господарство з тисячами гектарів землі і майновим комплексом на десятки мільйонів. Нині ж, крім паркану, державне підприємство може похвалитися хіба що кількома порожніми ангарами. Ось і все, що залишилося від колишнього підсобного господарства Хмельницької атомної станції. Ми навряд чи зможемо охопити два десятиліття, але спробуємо відтворити події останніх років. Тож куди щезла велика рогата худоба, свині, породисті коні? Куди поділися десятки найменувань різноманітної техніки? А також як триває розслідування у карному провадженні по розкраданню багатомільйонного майнового комплексу? Розповімо у Центрі журналістських розслідувань. У студії Михайло Жила. Вітаю. Нині державне підприємство «Сільськогосподарське підприємство Хмельницьке» фактично банкрут. Хоча ще до 2012 року тут були сотні поголів'я худоби, свиней, породистих коней, кілька десятків найменувань сільськогосподарської техніки, а півсотні працівників отримували заробітну плату. Хоча у 2009-му картина була зовсім іншою. Мене призначили у 2009 році директором ДП СБ «Хмельницьке». Я прийшов сюди на роботу, призначили Міністерство аграрної політики. Прийшов на роботу, вже був розпад, було 5 мільйонів боргу. От, вже вивезли були худобу, скотину, повивозили все. Значить, я коли прийшов, я знайшов інвесторів, погасили борги. Погасили були, в першу чергу були борги по зарплаті 300 тисяч, погасили борги по зарплаті. Закупили ще худобу, закупили вівці от, і почали працювати. За словами Миколи Сікори, господарство не лише погасило борги, а й почало заробляти, сплачуючи заробітну плату і наповнюючи бюджет. Було 400 голів ВРХ, було 1800 було голів свиней, було 18 коней, були породісті коней, орловські рисаки були, і турійська порода, були орловські. І було 400 овець. Це все розводили. А людей скільки працювало? Людей працювало 50 чоловік на цьому господарстві. А було державне підприємство, яке працювало, яке наповнювало бюджет, яке розрахувалося з боргами, з зарплатою. Так тривало до 2012 року, поки у Миколи Сікори не закінчився контракт. У 2016-му у Міністерстві аграрної політики знову запропонували йому очолити це ж господарство. Закінчився контракт на 3 роки, закінчується контракт в мене, і поставили другого директора. В 2016 році мене міністерство попросило знову стати директором. У 2016 році була створена комісія по інвентаризації майна державного підприємства. Однак тодішній директор державного сільськогосподарського підприємства Іван Данканич відмовився брати в ній участь і підписувати будь-які документи. Тоді пан Сікора з відповідною заявою звернувся до поліції і отримав відповідь. Правоохоронці не можуть встановити місце знаходження пана Данканича. До інвентаризаційної комісії довелося залучати 2 працівників Славутської райдержадміністрації. І лише після її закінчення стало зрозуміло, чому керівництво підприємства було проти інвентаризації. Невідомо, куди поділися сотні поголів'я ВРХ, свиней, коней, овець, а також відсутня уся сільськогосподарська техніка. На посаді директора Микола Сікора пропрацював лише кілька місяців. За словами пана Сікори, він же не застав жодної одиниці техніки. Трактора, автомобільні крани, трактора, машини, сівалки, культиватори, плуги. Ну, я знаю, одиниць, мабуть, 30. У 2016 році на посаду директора вступив Василь Погорільчук. В акт прийому передачі новий керівник чомусь забув включити 179 найменувань товаро-матеріальних цінностей. В акт прийому передачі, коли я передавав в 2016 році, було не включено 179 найменувань матеріальних цінностей. Вони мені дають, щоб я підписав акт прийому передачі, прошнурований, пропечатаний. Я відмовився від передачі, написав заяву в міліцію. Визвав нас слідчий мене і визвав цього директора, який на сьогоднішній є. От. Питає там так і так, чого? От чого ви, а чого немає, ви не включили ви в цей, що видаєте підпис, чого не включили в акт прийому передачі? Він каже, воно в мене вдома. За словами активістів, донині державне підприємство продовжують розкрадати. Щоправда, оскільки товарно-матеріальних цінностей там практично не залишилося, то вивозять металобрухт. І це при тому, що на території є охорона. Щоправда, хто ж охороняє державне підприємство, виявилося ледь не державною таємницею. Поспілкуватися з паном Погорільчуком вдалося лише телефоном. Директор запевнив, зараз перебуває у відрядженні. Хто зараз охороняє? Активісти, фірма така є. Галант, вони зараз цим ділом займаються. То вони активісти чи вони фірма? Я не зрозумів. Там непонятно, як воно робиться.
Ну то як не понятно? Ви директор, ви не знаєте, як це воно робиться? Активісти, чи це приватна фірма? Ну, поясніть, будь ласка. Ну, приватна це фірма, ну, типа, це організація суспільна. Ну, тобто ви їм кошти не платите? Ні, у мене нема коштів ніяких. Так, воно фірма зараз банкрот, нелегальний, типа, це банкрот, знаєте, нема офіційно. Зі слів директора виходить, що фактично підприємство є банкрутом, а юридично ні. І державне господарство охороняє приватна фірма, однак грошей за то не отримує, бо робить це на громадських засадах. Тож, аби внести ясність, ми поспілкувалися із самою охороною. Ви хто? Охранник. Охранник? А у вас є якісь посвідчення? Ви звідки? Ну, з якоїсь фірми? Хто ви? Якась фірма, зараз скажу, десь не буде бумагу, не знаю, яка фірма називається. Ну, від Києва, від Києва. От Києва? А ви місцеві сам? Так. Да. А ну, як ця фірма називається? А ви гроші отримуєте за свою? Ну, да. А це яка у вас зарплата? 2,5. То, а ви, ну, ви тут офіційно працевлаштовані, чи так розумію? Офіційно. Офіційно працевлаштовані і ви отримуєте зарплату? Ну, тут нові книжки поздавали для директора з Києва. І 2,5 тисячі зарплати отримуєте? Так. Ну, можна якісь бумаги подивитися, що хто ви? У мене бумаг ніяких немає, це в директора всі бумаги. А директор де? В Радищі живе, він приїжджав. А за слів охорони виходить, що і директор на місці, і гроші за свою роботу вони отримують. Пишу на правоохоронні органи, прошу повідомити, хто здійснює охорону даного підприємства. Так як тут всі рахунки заблоковані, все воно доходить вже, типу там банкрут має бути. Надходить, значить, повідомлення, що тут здійснюють охорону від правоохоронних органів. Добровольці. Ну, Хушева ніде не бачив. А ось і офіційна відповідь начальника Славутського відділу поліції. Цитую. На ваше звернення щодо незаконного перебування осіб на території ДП Хмельницьке встановлено наступне. На території перебувають громадяни, які на добровільних засадах за власної ініціативи без отримання заробітної плати вирішили зберігати державне майно даного господарства від розкрадання. І оскільки в даних діях відсутні ознаки складу злочину, то відповідно і перевірку припинено. Відповідь датується 3 квітня 2017 року за підписом підполковника Яцюка ВВ. За словами активістів, вони неодноразово повідомляли правоохоронців про розкрадання з території державного підприємства. Загрузили ці два КАМАЗи, вивезли, і тут же вони, пише він, у правоохоронні органи, Данканич. Значить, що в нього там крали резину, там ще щось крали. Але перед тим, як вони вивозили, я взяв, зателефонував на 102. Ну, тоді не 102, на 02 міліцію, і попередив, значить, сьогодні там, значить, вивозиться знову майно. Вони зафіксовано, все є. На вранці дивлюся, ходять тут правоохоронні органи. Ну, з ними там зійшовся, кажу, хлопці, що ви тут шукаєте? Та як, вчора його грабили. Як ограбили? Ну, вивезли майно. Хлопці, я ж звертався, я ж казав, що дивіться, вивозиться майно. Як це так може бути? То, як він сказав, значить, директор цей Данканер, значить, воно правильно. А як ми повідомляли перед цим же ж, то тут незаконно. До того ж, київська фірма «Галант», котра так самовіддано та безкоштовно охороняє державне майно, за вказаною юридичною адресою не зареєстрована. Ми написали запит на дану охоронну фірму ТОВ «Галант», юридична адреса Київ, вулиця Мельника. Прийшло відповідь звідти, що така відсутня. Місцеві активісти запевняють, що неодноразово були безпосередніми свідками вивозу майна. І щоразу повідомляли про це правоохоронці. Заїжджає дві хури вночі. Це десь було близько 12-ї години ночі. Заїжджає дві хури, і вони без світла, без ніде нічого, орієнтуються як в себе вдома. Тобто, що вони там проводили, які ми визиваємо 100, ну, не 102, тоді 02 чергових. Приїжджає, значить, група із трьох чоловік, нас двох було, і ми чуємо, значить, що є там, заїхали, все, вони їздять там, проводять якісь дії. От, але правоохоронні органи приїхали, в них не було представника, як воно тоді, держи цих гаїшників. От, не було. А вони кажуть, у нас немає такого повноважень, да, зупинити. Світ, які машини виїхали, все, і вони стоять, тобто нічого не роблять. Ми до них, слухайте, шановні, ви приїхали, щоб сюди, чого? Да. Вони кажуть, ну у нас немає такого повноваження, значить, зазняти. І вони поїхали аж до Грицівського перекрестка за ними. Приїхали туди, там пацанів, видно, вони побрили, що там. Приїхали звідти і зразу на другий день дають відписку, нічого немає.
підсобному господарстві ДП Хмельницька стояло 10 цистерн, ємкостей, в яких зливалась солярка, бензин, масло, і стояли колонки, там заправочна така станція була невеличка, тож комбайни були, все заправлять треба було. І Данканич вивіз звідти 10 цистерн, оці, значить, блоки, на які ставили ці цистерни, блоки погрузив, і це все вивіз. Я сообщав поліцію, його в Шепетівці затримували, і він сказав, що він вивозить своє вайно, яке приналежить йому. Активісти переконують, вони не лише повідомляли правоохоронців про вивіз майна, але й давали номера вантажівок. Більш того, повідомляли ім'я та прізвища водіїв, надавали їх мобільні телефони і навіть адреси, за котрими вони проживають. Однак поліція так нікого й не затримала. При вивозі майна, як вивозили майна, тут в мене є номера записані. Це тоді, як вони вночі їздили по території. Ось є дані їхні, цих хлопців, є номера телефонів, не знаю, одного вроді би. Да, одного номер телефону є і є їхні адреса. Віктор Поліщук запевняє, знає, де техніка. Тож нашій знімальній групі знадобилося лише кілька годин, аби її відшукати. Принаймні частину техніки. Чи дивіться, наш кран, який експлуатується, який вивезли з ДП Хмельницького, і ніхто з правоохоронних органів не може його знайти. Ось де воно все. А вся основна техніка отам знаходиться. Вон там, як зараз зайти, але це приватне підприємство. Просто виключення цього всього. В нас є одна, я думаю, що достатньо. А остальна техніка, ну, Бог його знає, де. Можливо, вона ось похована по цих, ми ж її не зможемо знайти. А он, я тільки що ходив, дивився, там є ще наш газон. У Славутському райвідділі поліції нам у коментарях відмовили. В обласному управлінні також пообіцяли прокоментувати. Однак відповіді ми так і не отримали. Активісти ж переконують, техніка знаходиться у селі Плужне із Яславського району на приватному підприємстві колишнього директора ДП Хмельницька Івана Данканича. Ну, це так, про всяк випадок, якщо ця інформація зацікавить поліцію. Адже кримінальне провадження за фактом розкрадання службовими особами майна державного підприємства «Хмельницьке» порушено одразу за 4 статтями. За володіння майном шляхом зловживання службовим становищем, викрадення документів, службова недбалість та приховування майна. Все воно в Плужному і Зязькому районі. Є такий Данканич Іван Михайлович. Все він повозив туди. За словами колишніх працівників, з державного підприємства вивезли майна на десятки мільйонів. На яку суму там приблизно? Як атомна передавала, десь на 40 мільйонів було, 40 це гарантійно мільйонів було майна. Через то не дали колгоспникам його, бо хотіли всі розікрасти. Кримінальне провадження за фактом розкрадання службовими особами майна державного підприємства «Хмельницьке» порушено ще 22 лютого 2014 року. Тобто слідство триває майже 5 років. Однак донині не те, що ніхто не притягнутий до відповідальності, навіть нікому підозри не висунуто. А ми і надалі стежитимемо за перебігом цієї справи. З вами був Михайло Жила. З Центром журналістських розслідувань «Ви знаєте більше».